голосувати за фактичним місцем проживання, а не реєстрацію, мають право виборці. Відповідні зміни в законодавстві внесені, проте не всі про це знають. Аби проінформувати та активізувати закарпатців в реалізації виборчого права кожному громадянину України на місцевих виборах 25 жовтня, в Ужгородському прес-клубі організували брифінг. Одна зі спікерів долучилася онлайн. В разі, якщо людина проживає в громаді, де немає реєстрації, чи взагалі немає зареєстрованого місця проживання, тим не менш, ця людина, згідно Конституції України, має право голосу. І з 1 липня нарешті відбулись довгоочікувані зміни, і люди можуть обирати місцеву владу в тих громадах, де фактично живуть. До 10 вересня включно можна подати заяви про зміну виборчої адреси до Державного реєстру виборців. Як правило, у міській раді чи районній державній адміністрації трохи менше відсотка від загальної статистики звернень по Україні зареєстровано в Закарпатті. 83 людини змінили виборчу адресу з інших регіонів на адресу у Закарпатті, а 84 закарпатці, які зареєстровані в нашій області, визначили свою виборчу адресу в інших областях країни. Крім того, 87 людей змінили свою виборчу адресу в межах Закарпаття. Тобто це люди, які живуть в області і міняли свою виборчу адресу там, де вони живуть фактично. Зареєстровано 88 заяв на зміну виборчої адреси. Як казав пан Ярослав, це можуть бути виборці ті, що з Ужгорода змінили виборчу адресу в інші регіони України, або навпаки, з інших регіонів України в Ужгороді опрацьовані виборці, які будуть голосувати за місцеву владу. Це здебільшого внутрішньопереміщені особи, трудові мігранти та особи, які виписались, але ще ніде не зареєстровані. Одна з новацій виборчого законодавства – спрощення процедури реєстрації. Якщо ви маєте цифровий підпис і змінити свою виборчу адресу. До речі, дуже важлива новація, якщо донедавна треба було якісь підтверджуючі документи, що є підставою для зміни. Тобто треба було або договір оренди квартири, або там, наприклад, свідоцтво про шлюб, якщо ви хочете голосувати з людиною, на якій ви одружені, а ви там в тій квартирі не прописані. Якщо це були внутрішньопереміщені особи, треба було довідку. Зараз це обмежено знято. Тобто нам не треба пояснювати, чого ми хочемо змінити виборчу адресу. Нам достатньо себе ідентифікувати, надати документ посвідчення особи і в формі заяви висловити бажання, що ви хочете голосувати в тому місці чи селі, тому що ви там фактично живете. Заяви приймаються у письмовій або електронній формі. Для їх опрацювання дається 15 діб. Якщо людина з будь-яких обставин не може скористатись правом подачі заяви, то це за неї можуть зробити уповноважені особи. Особливостю прийнятих нами заяв є те, що 40 заяв у вигляді електронному. Тобто виборці, які мають кваліфікований електронний підпис, електронну пошту, скористалися онлайн-сервісами на сайті Центральної виборчої комісії, і ми їх опрацювали. Ну, на жаль, одному виборцю відмовлено задоволення зміни виборчої адреси. Причина елементарна. Виборець юридично необізнаний і вказав не ту частину статті 8, за якою писав заяву. Варто додати виборчу адресу назавжди. Тобто не потрібно перед кожними виборами ходити підтверджувати, аж поки людина її не змінить. Аби не було зловживань, передбачили обмеження змінювати виборчу адресу можна раз на рік у міжвиборчий період. Цього разу зробили виняток, ухопили 5 днів початок виборчого процесу. Говорили і про можливі зловживання цим. Хтось із потенційних кандидатів може зараз свідомо, абсолютно свідомо і десь напівзаконно закликати виборців змінити свою виборчу адресу на його конкретний округ, ну, з тою метою, щоб знати, що конкретно у нього будуть такі виборці. Підозрілі тенденції масової зміни виборчої адреси навіть на одну квартиру. І це вже підозріло, да, якщо 100 людей реєструються на одній адресі. Тут вже питання до поліції. На Закарпатті, на щастя, ми таких і ще випадків не фіксували. Власники житла можуть перевірити кількість осіб, зареєстрованих за конкретною адресою. Якщо виявиться, що без його відома хтось зареєструвався, треба негайно звертатися до правоохоронців. До 10 вересня не так багато часу, тож не варто зволікати, а скористатися можливістю змінити виборчу адресу та 25 жовтня виконати свій громадянський обов'язок.